Гречка та ще півсотні експонатів. У Києві відкрили незвичну експозицію – музей виборчого трешу. Зібрали на виставці усе те, за допомогою чого кандидати задобрювали українців перед виборами за всі часи незалежності. Виборчий треш бачила наша Вікторія Бойко. Біля входу до зали одразу брендований пакуночок із натуральною гречкою. Це від неї пішла назва процесу підкупу виборців – гречкосійство. Ідея виставки у її організаторів руху «Чесно» виникла під час президентських перегонів 2019-го. Експонати збирали з усієї України. Людям постійно потрібно нагадувати, що відбувалося, як поводили себе ті чи інші кандидати. Як ми бачимо, от зараз запит на нові обличчя, але старі обличчя насправді залишились. І ці старі обличчя можна побачити по-різному в 90-х роках, на початку 2000-х. Перший стенд до перших президентських виборів. Тут агітки В'ячеслава Чорновола та Левка Лук'яненка, відомих борців за Україну і політв'язнів Радянського Союзу. Зверніть увагу, трешу поки що малувато. Поки що політики і провідні фігури українського політикуму не навчилися в лапках впроваджувати вплив і, напевно, маніпуляцію на свідомості людей в повній мірі. Одразу поруч, серед агіток, що прислали із Запорізької області, непомітний календарик агітка, а на ньому нинішній президент Володимир Зеленський із своїм кварталом. З-поміж експонатів у цій вітрині тут у нас, зокрема, знаходиться, звернімо увагу, ось такий от календарик із зображенням того ж таки нами всіма улюбленого кварталу 95 «Как вибрати нашого мера». Доволі цінний артефакт, якраз актуальний в світлі останніх подій, ще молоді учасники цього творчого об'єднання «Квартал». Такі раритетні зразки цінні не лише історію, з часом зростатимуть в ціні. Тому багато предметів виставки їх власники надсилали під чесне слово повернути. Як от відкривачку від Януковича. Це відкривачка для пива, на ній написано «Янукович, наш президент». Її попросили повернути. Я не певна, що її власник має якісь сантименти щодо неї. Швидше, може, просто хочуть зберегти на пам'ять. Політична агітація, портрети лідерів партій на шкільних предметах, дитячих майданчиках, одязі, дощових зонтиках, наборах цукерок і продуктів і навіть величезному торті. Напевно, підпис говорить сам за себе. З Днем села Ігор Кононенко, народний депутат України. Торт, напевно, настільки великий, аби, власне, захопити якомога більше жителів того чи іншого села. Бачите, тут таке собі полотенечко Ігор Кононенко, гарного дня. На жаль, не знайшли, звертаємося до шановного пана Ігоря Кононенка. Нам потрібен цей артефакт до музею. Будь ласка, якщо можна, хочемо б його отримати і повісити на його законне місце. На півсотні експонатах, твердять організатори, можна вчитись і вдалій агітації, і навпаки, провальній. Приміром, тонометр від Олеся Довгого із побажанням довгого життя. Якісний креатив. Чого не скажеш про мішки із секонд-хендом, які піднесли виборцям на Київщині. Його сприйняли украй негативно. Ці коробки прямо з-під бананів, з одягом стояли у сільській раді. І мешканці Гатного писали у Фейсбуці надзвичайно гнівні пости. Вони не розібрали одяг. Вони казали, за кого нас має цей пан Сольвар. Креатив кожних виборів, співаки та творчі колективи, постійні супутники кандидатів. Про них не забули. Вони всі окремо на одному стенді. Від перших виборів Леоніда Кучми. Ані Лорак, молода, і яка, до речі, заспівала з Ларі Віном пісню «Галасуй по уму, галасуй за Кучму». І після цього отримала звання заслуженої артистки України. І Потап і Настя на Майдані є дуже класний запис. Співали пісню «Юля, Юля, Україна, одна єдина». Могилевська, вона теж виступала фактично за всіх кандидатів. Вона у 2004 році агітувала за Віктора Януковича. Там теж був цілий табун зірок. Дуже, до речі, складно знайти цю інформацію насправді, тому що дуже багато, я помітила, затирається спеціально. Виставка працюватиме упродовж місяця, щоб нагадати, хто і як людей вже агітував, щоб навчити виборців аналізувати кандидатів. Хоча організатори й визнають, така експозиція має діяти постійно. Вікторія Бойко, Василь Синіцин, Заман, АТР.